Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі програма «Тема дня», перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У Дніпропетровській області 19 тисяч ліквідаторів і потерпілих від Чорнобильської катастрофи. У кожного з них не менше 5 хвороб. Це і онкологія, і серцево-судинні захворювання, і захворювання суглобів. За словами Олега Геращенка, голови Ради Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», щороку Чорнобиль забирає по 30 ліквідаторів. Зараз Олег Геращенко на телефонному зв'язку з українським радіо «Дніпро». Вітаємо вас, Олеже Васильовичу, у нашій віртуальній студії. Дякую. Мабуть, для початку висловимо вдячність усім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І таких людей у нас понад 10 тисяч по Дніпропетровщині, так? 19 тисяч. Скажіть, будь ласка, цей день ліквідатори вважають своїм днем. Чому 14 грудня? Період з 30 по 15 декабря в Чорнобилі був сержон саркофаг над 4-м блоком. І по ньому, допустимо, якщо говорити о нашому врагі Росії, вона відвечає 30-го день ліквідатора, а ми 15-го, як по документам, було завершено строїтися саркофага. Скажіть, будь ласка, яка зараз соціальна підтримка ліквідаторів? Ну, трудності є з коронавірусом, звісно, якщо говорити о путевках, о лекарствах. То, чесно говоря, в даний момент у нас люди відмовляються від путевок. Такі приклади у нас є по районам. Кам'янський район, Кам'янське, 7 путевок відмовились в цьому році. Криворуський район – 1, центральний район міста Дніпра – 6 путевок, Самосковський – 1 путевка, Сінельников – 2 путевки, Петриковка – 1. Туристский район Криворога, одна путевка. Есть такая проблема, что в Днепре, в Желтых водах, в Нижевском районе не выбираются деньги на лекарства по бесплатным рецептам в этом году. Все это, конечно, приведет к уменьшению финансирования по этим программам на следующий год. Но мы и понимаем, почему это происходит, потому что сегодня попасть в больницу очень трудно к своему врачу, чтобы он выписал еще и лекарства по бесплатным рецептам. Это тяжело, надо работать и с врачами, и с облздравом по этому вопросу. Тогда таких примеров не будет. Что касается выплат на питание, они были задержаны с октября месяца, октябрь-ноябрь не платили. Министерство финансов рассматривало этот вопрос, и сейчас уже финансирование должно пойти. К концу года рассчитается, может, не со всеми, но эта статья не отменена, как и многие думают об этом. Олег Васильович, а скажите, пожалуйста, какие найпоширеніші хвороби, от чего лікуються нині ліквідатори аварии? Ну, у каждого где-то по 5 заболеваний, не менее. То, что говорить о том, что есть. Ну, главное из них – это онкология, это сердечно-сосудистые заболевания. Это все-таки суглобы, то, что надо людям. И, конечно, многие умирают. У нас где-то 300 человек в год умирает. Мы, к сожалению, проводили недавно Николая Гауцкого, нашего активиста в Кривом Рогу. Очень активного человека, который болел, но занимался организацией. И наши люди были на этих похоронах буквально недавно. До этого ушел активист в Кривом Рогу Виктор Акинов. Ну, в Днепре Василий Лелеко, центральный район Днепра, также уважаемый человек. Вот, не говоря о том, что среди ликвидаторов, я вам сказал, уже 300 человек вот уходит. Так что болезни преследуют нас. Но сейчас все труднее, хотя наше чернобыльское отделение принимает в областной больнице имени Мечникова людей в стационар,
И многие должны воспользовались этим в это время. Но так, чтобы попасть в плановое лечение, плановые операции, очень сложно. День називається «Вшанування учасників ліквідації наслідків». Скажіть, взагалі, на вашу думку, чи можна подолати ці наслідки цієї катастрофи? Ну, на землі все можливо. Ну, звісно, якщо ми будемо активно цим займатися, ми сьогодні, к сожалению, об'явили конкурс між інвалідськими організаціями по проектам, що не було раніше, з цього року такий конкурс об'явили, щоб отримати жертвное финансирование. Мы как раз выиграли одну программу в Дню чествования ликвидаторов. И по этой программе, благодаря областной администрации, областной раде, я не могу сказать, что нам не помогают. Мы были в Днепровском районе, в Никополе, в Кривом Роге, встретились с ликвидаторами, встретились с донорами, вручили какие-то подарки. Ну, это приятно для людей, что о них вспомнили именно к этому дню. А все, ну, еще у нас немного осталось, 19 тысяч, среди них около 11 тысяч ликвидаторов. Это буквально на несколько лет, а дальше закрыта тема будет. Ну, нас, конечно, радует то, что есть указ президента о чествовании ликвидаторов и о всех эвакуированных, пострадавших 35-летию Чернобыльской катастрофы. Но обидно то, что в первые ряды в таком указе выдвигается зона Чернобыльская, леса, а потом только люди, потом только социальные какие-то вопросы, законодательные вопросы. Вот это обижает ликвидаторов. Все-таки 35 лет на первом месте должны быть ликвидаторы и их заботы. Ну, я вам скажу, что мы ждем программу, которая будет утверждена кабинетом министров. По этому вопросу она будет, наверное, более охватывать все наши проблемы. Ваша організація, обласна організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», от чого потребує зараз сама організація? Ну, сама организация, нас прижали, честно говоря, по аренде. Вот нам выставляют аренду 1500 в месяц, хотя, вы понимаете, коронавирус, и мы таких активных собраний, как мы проводили конференции, проводить не можем. И власти два года, вот мы за эту аренду боролись, никак не могли заключить договор, никак не было решения областного совета по этому вопросу. Но мы надеемся на новый состав областного совета. Там много нам, у нас людей, которые поддерживают чернобыльцев. Мы надеемся на решение наших проблем по этому вопросу. А как, что надо организации? Мы занимаемся и по телефону, и по работаем в Фейсбуке, работаем в других программах. Рассказываем о наших делах, как мы проводим работу. И, честно говоря, многие звонят на телефон, спрашивают, и люди умирают, есть проблемы по связи, смерти с Чернобылем. Мы этим занимаемся, разъясняем вопросы пенсионные, разъясняем другие вопросы. И телефон это всегда у меня работает, и люди получают консультации 096-362-3169. Он везде есть в интернете, и люди звонят и со своими вопросами. Олег Васильович, а скажіть, будь ласка, ваш Чорнобиль як почався, якщо можна? Ну, по Чорнобилю я работал в обласному штабі пожаротушення, і, звісно, ми готувалися направити туди 200 чоловік. 205 человек, сводный отряд. С 25 июня по 25 июля мы были там. И делали для этого все. Конечно, надо вспомнить наших Ерофеева, Мальцина Иосиповича, нашего начальника управления, Коваленко Федора Федоровича. Эти те люди, которые тушили, вот Коваленко тушил пожар кабельного туннеля уже после взрыва. Вот их нет. Якименко Бориса Александровича. Ну и здравствующие ныне. Это Лысюк Владимир Васильевич и Буря Леонтий Иванович. Это такие люди, которые тогда
руководили нами там. Мы въехали в зону Чернобыльскую, разместились в Чернобыле, работали на станции, и месяц мы безвыездно были в зону. Если кого-то вывозили хотя бы в Араное или куда-то подальше, то нас в зоны не вывозили. Мы работали на станции и защищали всю зону. Потому что и в то время были, орели торфяники, орели леса. И надо было не только на станции работать, но и в кинутой зоне. А скільки вам років було, Олег Васильович? 36 лет було. Ні, тоді поведіння було. Ну, ми старались молодих уже не брати, звісно. Така була постановка уже в то время. Олег Васильович, а страшно було? Так, ми ж працюємо через звичайні ситуації. Люди готові всім случаям життя. Мы понимаем, что есть риск. Но мы были хорошо подготовлены, у нас были изолирующие противогазы на всякий случай, вот, которые защищали нас на 2 часа. Мы были готовы к этому. Хотя, когда идешь с прибором и смотришь, что где-то рентген, ты уже начинаешь немножко больше потеть, сухо в горле и чувствуешь, что ты в особых условиях, но о том, что страшно, это наша была задача, и мы ее решили. Дякую. Олег Васильович, скажіть, будь ласка, а от як ви відноситесь до Чорнобиля взагалі як туристичної локації? 25 років чорнобильському туризму вже. Ну, це остановити не можна. Люди завжди були екстремалами. Їм подобається посетити ті міста, розказати о тих містах, яких тут другої не було. Ну, это их проблема. Дело в том, что есть же там все-таки чистые места, это те промытые дороги. Важно, чтобы люди не уходили в гущу, от маршрута не отклонялись. Вот это вот важно. Вот это познают, пусть рассказывают, что такое Чернобыль. И мы знаем, что таких городов в мире есть много, когда экологические катастрофы привели к тому, что заброшенные шахты, заброшенные и другие туристические предприятия где-то, и города пустуют, как и пустует Чернобыль, город Припять. Чернобыльская катастрофа – это событие, которое прошло через всю нашу жизнь. Благодарю вас за ваш гражданский подвиг. Крепкого здоровья вам и вашим семьям, доставки, успехов в сложные, преисполненные трудностями и беспокойства жизни, счастья и благополучия всем нашим членам организации, ліквідаторам. Шановні радіослухачі, щойно з вами спілкувався голова Ради Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Олег Геращенко. І далі програму «Тема дня» на українському радіо Дніпро продовжує свідок чорнобильських подій Ліна Сергієва. Ви в той час там знаходились? Так, там жили? Так. Я з сім'єю, ми закінчили інститут і були направлені на роботу в Прип'ять. І зовсім недовго жили в цьому прекрасному місті. Тому спогади завжди такі дуже, ну, тривожні такі, дуже світлі, але дата 26 квітня, вона розділила якби наше життя, життя багатьох сімей, людей на до і після. До Чорнобиля життя було, ну, таким яскравим, наповненим, воно багатогранним. Ми планували, якби планували довго жити там, будувати своє життя, але аварія якби поставила крапку на цьому. І от після 26-го числа почалось зовсім інше життя для нас. А 26-те, воно було нічим не примітним. Яскравий весняний день. Як ви дізналися про трагедію? Скажіть, будь ласка. І коли? Справа в тому, що я дізналась ще вночі, з 25
5 на 26, коли відбувся вибух. А чоловік прийшов з другої зміни, з завода, і говорить, щось над атомною, якийсь вогонь, каже, був вибух якийсь, ну, це було, ну, десь 2 година ночі. Але я вже багато разів говорила про це, ми навіть уявити собі не могли, що це щось сталося з реактором, що це радіаційно небезпечно. Тому що ми були такі впевнені, що він захищений, що нічого з реактором відбутись не може, що ми навіть уже, ну, розуміючи, що був якийсь вибух, що є якісь проблеми, ми навіть уявити собі не могли, що це реактор, це радіаційна небезпека, радіаційне зараження. Ну, мало якийсь інший там корпус, щось там сталося з іншими якимись елементами станції, але про реактор навіть ніхто не думав. Тому ці 2 дні до евакуації вони пройшли, ну, просто в таких заботах. Ми там гуляли, чоловік з сином гуляли по вулиці, їздили на річку. Я там займалася домашнім господарством, а в неділю чомусь мені конче було потрібно йти на ринок. Ми пішли, місто таке пусте, немає нікого, біля міліції стоїть автобус, в ньому якісь військові. І так сталося, що наш будинок був, ну, якби в останньому мікрорайоні Прип'яті, і там не було якраз, там не було швидких, там не було лікувального закладу. І ми, в принципі, ну, майже так нічого, ми розуміли, що щось сталося, але ж я ж говорю, що такого відчуття небезпеки зовсім не було. Але після того, як ми побачили, що там зачинений ринок, що немає людей, військові вже встревожилися. Спочатку так, і ми пішли до друзів, і тільки у них дізналися, що щось сталося на станції, що нас збираються вивозити з міста, тоді ще слово евакуація не звучало. І про все ми дізнались в 2 години. Було, якби, повідомлення урядове. І там уже нам сказали, що нам треба зібрати речі, треба взяти там запас харчів, що треба взяти якісь документи і все таке інше, і що нас будуть вивозити на 3 дні. Так почалася потім, наша історія. Потім, коли вас вивезли, ви ще вірили в те, що ви повернетесь додому? Певний час так, але, ну, дуже швидко ми зрозуміли, що масштаби аварії величезні, що швидко нічого не робиться. Ну, а вже потім, це спочатку ми просто не вірили, хоча у обох нас була вища технічна освіта, але просто навіть ми подумати про це не могли. А потім ми вже зрозуміли, що з атомом не жартують, що їхати туди небезпечно, не можна і таке інше. Ну, а далі вже після травневих свят, коли почали говорити вже відкрито, що аварія, які проблеми, які питання. І навіть, ну, воно було все ж таки засекречене, але було зрозуміло, що нам не повернутись, ну, довгий час. Це були спомени Ліни Сергієвої, свідка Чорнобильської катастрофи. Шановні радіослухачі, далі програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро» продовжує моя колега Раїса Басова. Прошу, Раїсо. Дякую, Вікторія. Вітаю всіх радіослухачів Українського радіо «Дніпро». Сьогодні гостя нашої студії – досвідчена мандрівниця Дніпра Анна Пелеп. Вітаю вас. Добрий день. Чому виникла ідея поїхати до зони відчуження?
Це була не ідея, це була мрія. Була мрія мого чоловіка, він вже 5 років туди мріяв поїхати. І десь 5 років тому він сказав: «Аня, давай поїдемо у Чорнобиль». Але перша моя реакція була така: «Супер, тобі цікаво, можеш їхати, але я боюся, тому що Чорнобиль нас асоціюється з радіацією, з таким зоною відчуження, і тому дійсно трішки страшно, тим більше ми молоді батьки, в нас 2 діток, і, якщо чесно, ти боїшся просто за своє життя». І 5 років він тихенько собі мріяв, і, мабуть, мені про це трішки розповідав, і я дійсно прониклася цією ідеєю, і ви знаєте, якщо ти щось хочеш, то ти потім починаєш дізнаватися інформацію. І ми почали дізнаватися про рівень радіації, що може там бути, і чи це дійсно безпечно або ні. І ми дізналися, що це досить нормально, і це міф, що у Чорнобилі дуже... Точніше, не міф, що там велика доза радіації, це міф, що на екскурсію можна поїхати і, наприклад, не знаю, захворіти онкозахворюваними. Так? То це нормальна екскурсія, і нам сказали, що коли ти їдеш туди і пробудеш там цілий день, то ти отримуєш зону радіації рівнем, якщо ти таку саму, як ти 2 години пробув у літаку. Тобто, якщо ти 2 години політав, от фактично ти так само з'їздив на цілий день у Чорнобиль. І ми поцікавилися, дізналися більше інформації, і тому вже цієї осені ця мрія здійснилася, і ми поїхали разом із маленькою компанією наших друзів у зону відчуження. Поїхали без діток, тому що у зону відчуження не можна дітям до 18 років. Ань, а щоб потрапити до Чорнобиля, що потрібно з собою мати? Чи є якісь вимоги до одягу, правила певні? Справа в тому, що самостійно до Чорнобилю не можна потрапити, тільки якщо ти сталкер. Але тоді також тебе можуть спіймати та вигнати з зони Чорнобиля, і там ти можеш заплатити штраф, і навіть, якщо я не помиляюся, є якась відповідальність за це. Тобто ти можеш поїхати з екскурсією. В інтернеті дуже багато пропозицій, ми вибрали найцікавіші, щоб було якомога більше локацій. І в Чорнобиль навіть можна поїхати на декілька днів з ночівлею, там є готель, такий хостел, де можна переночувати, і тоді ти дійсно бачиш більше, ніж встигаєш за один день. Обов'язково треба з собою мати паспорт, тому що коли ти приїжджаєш на перше КПП, дістятки воно називається, то там в тебе дивляться паспорт, збирають дані і дають тобі такий накоплювач, який накоплює радіацію. З приводу одежі обов'язково треба мати покриті ноги та руки. Тобто це має бути одяг з довгими рукавами та з довгими штанами. В принципі, оскільки ми їхали осінню, то нам нічого такого не казали, але потім екскурсовод казала, що літні екскурсії дуже прикольно проводити, тому що дуже жарко, але треба мати закритий одяг. Дійсно, оскільки зараз коронавірус, то ми мали бути, звичайно, у масках, так, і сказали, що це, тобто, чому ми поїхали саме в цей період, чому що зараз не можна, в принципі, якісь екскурсії проводити. Але офіційно у Чорнобилі немає туризму. Тобто, це не туристична екскурсія, це відвідини Чорнобиля та зони відчуження. Фактично, така освітня подорож. І тому вона не підлягає під законодавство, карантину або щось, то ви можете зараз поїхати у це місце. Але найкращий час їхати у Чорнобиль та зону відчуження – це початок весни та кінець осені. Екскурсовод нам сказала, що у минулому за цей рік зону відчуження відвідали 150 тисяч людей. Ань, розкажіть, який Чорнобиль сьогодні? Адже пройшло 34 роки, коли трапилася трагедія. А ви знаєте, сьогодні Чорнобиль, який, мабуть, не можна описати одним словом. Можу сказати, що ти туди їдеш з досить неоднозначними відчуттями, тому що через 240 тисяч років буде останній розпад атому, так, радіоактивного, тому не можна сказати, що це зона безпечна. Коли ми туди їхали, то мені здавалося, що я буду, мабуть, плакати на кожному кроці, тому що дійсно це трагедія. Трагедія, яка забрала дуже багато життів. У нас було декілька локацій. Спочатку ми приїхали, нам показали на село, яке було
Залишене, так? Заліське воно називалося. І було дуже цікаво, тому що ти йдеш і там ти бачиш до будинок культури, так? Але все воно заросло деревами, там, я не знаю, якимись рослинами. Бачиш ці старі хати. І таке відчуття, що ти як нібито заходиш у минуле, так? І маєш машину часу, і ти туди перенісся. От, потім нам поїхали і показали, тобто це була перша локація. Потім нам показали, вона називається Дуга, закордонна радіолокаційна дуга. Так, це її побудували, така велика споруда. Її побудували для того, щоб можна було відстежувати, якщо на іншому континенті будуть злітати ракети до нас. І можна, тобто, ясна річ, ти нічого не можеш вже зробити, але ти міг би запустити відповідь. Вона дуже висока, там 105 метрів вона завишки йде. І така вона цікава, вона притягує, тому що вона створена з таких, як вертольотиків, я не знаю, таких локаторів, і багато людей зараз туди приїжджають і фоткаються там з нею. Ну, коротше, локація дуже прикольна, і такі цікаві відчуття, коли ти туди приїжджаєш. Потім нам показали Чорнобиль, і тут так само, ти коли їдеш і кажеш про події 1986 року, то ти Чорнобиль уявляєш як місце подій. Але Чорнобиль, ні, це маленьке місто, воно знаходиться поряд з реактором, і більше за все постраждав не Чорнобиль, а Прип'ять. Тому що зараз у Чорнобилі проживають 2000 людей. Вони не проживають як постійно, вони знаходяться 15 днів на місяць у зоні відчуження, але вони там працюють. Це і міліція, поліція, да? Це і екологічна служба, і пожарники, і дуже багато екологів там, що роблять, міряють радіаційний фон. Тобто там дуже багато людей, які працюють і знаходяться там. А вони ротаційно знаходяться, і от десь 2000-2200 кожного дня там є. Там є будинки, які вони не заселені, є будинки, яких дезектували. Тобто, що таке дезектували? Це виривалася велика яма, туди скидувався будинок і засипалася землею. До речі, не тільки в Чорнобилі, а й більше сел було так дезактивовані, тому що коли трапилася така велика трагедія, то дійсно була евакуація населення, але потім люди вирішили повернутися і забрати своє набуте майно. І для того, щоб якщо б вони все це забрали, привезли назад в Україну, то було б більш шалений фон радіації. До речі, якщо взяти такий шматочок, наприклад, на пам'ять собі взяти шматочок з Чорнобиля або з Прип'яті, там, де радіаційний фон дуже великий, і покласти його в кишені, проходити з ним два дні, то ти отримуєш смертельну норму радіації і помреш. Тому такі сувеніри з Прип'яти забирати не можна. От. А Чорнобиль, він мешкає. У Чорнобилі є дуже красива церква. Нас теж туди повезли, показали. Там служби, проводять служби, там проводять хрещення, там стоїть ікона ліквідаторів ЧАЕС. І, в принципі, Чорнобиль живе, так? Хоча асоціюється у народу з більшістю з великою трагедією. Але більш за все постраждала саме Прип'ять. Вона схопила більше радіацію, і її називають містом привидом. Після Чорнобиля нас поїхали, показали на ЧАЕС-реактор, який взорвався, четвертий. Він стоїть поруч з третім, і можна було побачити, тому що четвертий-третій реактори, вони як дзеркало, як відображення. Він накритий куполом спеціальним, і, в принципі, коли ми були біля Чорнобильського реактора, нам вже було так трішки страшно, і в нас було дозиметри, які можна було міряти радіацію. Ми поміряли, там було аж 80 мікрорентген. І ми такі, о, це так страшно. Потім ми приїхали додому і побачили, що біля пам'ятнику Слави в нашому місті Дніпро так само 80 мікрорентген. Чому? Тому що є там гранитні вали, і на набережні в нас є такі місця, і, мабуть, біля заводу до Петровського теж не такий дуже, ну коротше, біля Чорнобильського реактора не так страшно, як може казатися. І що саме цікаве, що після аварії дуже довгий час третій реактор працював, і дуже багато наприклад, підприємство у Прип'яті, яке називалося Юпітер, так само працювали приблизно до 2000-х років. Тому хоч і був фон, але люди там працювали, жили, і моє покоління, наприклад, я про це не знала. Я думала, що коли була аварія, то все закінчили, закрили, і туди більше ніхто не ходить. Але, наприклад, у третій реактор працював, люди там працювали, і, в принципі, мабуть, не все нам кажуть.
От після так, після реактору вже закінчив, після реактору нам показали саме город Прип'ять. І знаєте, я думала, що мені так само буде дуже страшно, тому що там будуть там зброшені будівлі, там вже ж ростуть, там посеред вулиці дерева і все таке інше. А страшно не було, тому що кожне місце воно несе свою енергетику. Город, місто Прип'ять будували як місто щастя, тому що він був побудований у 1970 році, і саме екскурсія в нас починалася з того, що коли ми їхали до Прип'яті, до зони відчуження від Києва, то нам показували фільм про Прип'ять, як він будувався. Це було місто щастя, тому що це було молоде місце, там не було стариків, там не було пенсіонерів, там був приріст населення 1500 людей за рік, 800 з них це було новороджені. Тобто це були такі молоді сім'ї, де було 3-4 дитини, і я думаю, що на Чорнобильському атомному реакторі люди дуже так нормально получали за часів Радянського Союзу. І то там розказували, що привозили і ярмарки їм. Ну, коротше, таке дійсно було щасливе місто. І коли вони покидали це місто, то вони покидали його за, фактично, там за 2 години нам розказували, да, що була проведена вся евакуація. Їм сказали, що вони повернуться. І радіаційна хвороба, лучова хвороба, та, вона має такі властивості, що ти не помираєш зразу, ти помираєш вже там десь. Тому фактично цієї енергії, не знаю, смертей або катастрофи я саме не відчула. Тобто це було щасливе місто, яке просто в один момент покинули. І прибування там дуже позитивне, якщо чесно. Мабуть, тому всі сталкери туди і з'їжджаються і хочуть там побути або переночувати. А ще мені сказали, коли ми вже приїхали, що є таке поняття, як лучове щастя, променеве щастя українською мовою, мабуть, да? Що коли людина перебуває на території повишеної радіації, вона інтуїтивно відчуває себе щасливою. Це ніяке не наркотична взаємодія, нічого, просто піднімається як рівень ендорфінів. І тому, в принципі, я б повернулася до Прип'яті, ще гуляла, подивилася, тому що нам показали, ну, ми вже приїхали туди десь о 4-й годині, о 5-й годині вже темніше, і нам показали основні моменти, це там набережна з кафе, там, де воно було, парк, який мав відкритися 1 травня з великим колесом, обозріння, як він, обзору, так. І, але було дуже печально, тому що от саме 26 квітня трапилася трагедія, а 1 травня мали запустити і колесо, і парки, відкрити стадіон. І ми все це бачили, і бачили, ну, це місто, і було з одного приводу дуже цікаво, тому що ти не бачив ще досі ніколи такого. Наші заброшки, які є в Дніпрі, вони рядом не стоять там, так? Але і ти розумієш, що це велика трагедія, яка була саме 26 квітня, і що вона дійсно потім забрала багато життів. Тому що променева хвороба, вона така, ти не бачиш її. Те, що люди не бачать, мабуть, найстрашніше. Коли ти бачиш небезпеку, коли ти бачиш якусь хворобу, або ти бачиш, що ти можеш травмуватися. Людина обережна. Чому люди почали повертатися? Тому що вони у 86-му році навіть не знали, що таке радіація. І ми навіть не знаємо, якщо чесно, що таке радіація. От якщо спитати наших школярів, всі знають про трагедію, але не знають, що може бути, якщо ти будеш з нею безпосередньо у контакті. Тому обов'язково треба про це знати. І обов'язково треба, мабуть, поширювати інформацію про це. Дуже багато міфів про це є. І один із міфів було те, що ми, наприклад, їхали у Чорнобиль 28 листопада. Ми поїхали. 26 листопада була у СМІ інформація про те, що був великий скачок у Чорнобиль радіації. Всі наші мами, як то кажуть, дуже перенервували про це. І ми самі перенервували, тому що ми ще не знали, що це таке. Але коли ми приїхали, ми звісно, перед цим спиталися організаторів, що та як. І коли ми приїхали, нам показали і службу, яка міряє радіоактивний фон, і сказали, що це просто утка, як то кажуть, яку іноді запускають у ЗМІ для того, щоб було, не знаю, ажіотаж або щось про що говорити, нічого такого не було. А самі радіаційні фони у Прип'яті дійсно вищі, ніж навіть у ЧАЕС. І ми коли міряли, там є такі радіаційні плями. Ти йдеш, в принципі, там радіофон, не знаю, ти самі там 70 мікрорентген, підносиш до певної точки, яку нам показували, і він починає швидко рости і зашкалювати. Чому? Тому що, можливо, коли Прип'ять ми
мили, тому що дезактивували саме водою. Тобто мили місто, мили асфальт, мили будівлі. Вода, наприклад, стікала у люки, і от, наприклад, у люках дуже великий радіаційний фон, або там десь у заглибленнях, так, туди не можна ступати, і тоді ти будеш безпечний, будеш без радіації. І, мабуть, ще останнє, що мене здивувало, дійсно, Прип'ять і зона відчуження – це великий заповідник. Та? Якщо ви знаєте, там є така не легенда, а всі асоціюють так само Чорнобиль з рижим лісом, рижий ліс. Так? Дійсно, ми його не побачили, тому що ліс рижим був, коли радіація вона впала на ліс, і він, всі сосни, які там були, вони в один момент стали рижими. І потім їх дійсно дезактивували, тому що вони мали високий рівень радіації, і дерево воно дуже швидко поглинає і не віддає, тобто його не можна помити, і тоді воно буде чисте. Їх зняли, закопали, от, і там вже виріс інший ліс, але якщо ти підносиш дозиметр, то там так само дуже високий рівень радіації, тому не можна туристам ходити там по лісу, по тим доріжкам, які ти не знаєш. Ань, а скажіть, будь ласка, чому там варто побувати? По-перше, тим людям, які якби хочуть туди поїхати, але ще вагаються, чому там варто побувати? По-перше, це місце, якому немає аналогу. Тобто ви такого ще не бачили. Це не схоже не на одну туристичну локацію, яка є в Україні або за її межами. І якщо ви дійсно хочете себе вразити, вам потрібно побувати. По-друге, коли там ти знаєш історію свого народу, своєї України, ти можеш побачити на власні очі те, яка може бути катастрофа і яка може бути безпечність людини, в що вона може втілитися. Тому що ти дійсно бачиш сьогодні, 34 роки по тому, наслідки, які були зроблені в один день. І ці наслідки, я ж казала, що вони будуть ще довго-довго-довго. Тобто вона не буде відкриватися, там не можна жити. І це дійсно таке відчуття, тобто це, мабуть, якась перезагрузка твого усвідомлення і перезагрузка твого усвідомлення і світосприйняття. Тобто ти знаєш, що таке є. Ви правильно сказали, ми дуже подорожуємо Україною, ми знаємо багато різних локацій, але це місце ти завжди оминаєш, і всі люди оминають. Ми, мабуть, вже привикли закривати глаза, що в нас його нема. Воно закрите, тому в нас його нема. Воно було, але що там зараз, ніхто не знає. І це відкриває твої кордони, сприйняття, що таке є, і ти знаєш більше, один раз побувавши там, ти набагато знаєш більше, ніж те, що тобі можуть розказати тут. Ань, ваша думка як досвідченої мандрівниці, чи варто зробити цю локацію ще популярнішою? Ми говорили з Васею про це, тому що це була саме його ідея поїхати в Чорнобиль. І він, і я, ми думаємо, що так варто. Тому що коли туди приїжджаєш, ти дізнаєшся більше про своє, про, я не знаю, про можливості і про безпеку, яке є в цьому світі. Її не можна відкривати просто як локацію до вільного перебування, але поширювати як місце, яка є і культурною спадщиною, і трагічною спадщиною, і взагалі чимось іншим, якого не існує в цьому світі, мені здається, поширювати обов'язково треба. Що мене вразило в Чорнобилі, мабуть, те, що я казала, що там же ж велика заповідна зона, і коли ми їхали, то нам до дороги вибіжали коні. В 2000 році туди завезли 10 осіб коней Пржевальського. Це така штучно виведена порода. І як ми всі знаємо, штучно виведені породи, вони не дуже виживають взагалі в якихось умовах. Їм завжди треба особливий догляд, та, якщо ми кажемо про тварин. Так от зараз там бігає 100 лошадей, і вони там і вижили, і вони дуже такі круті по вигляду. І коли ще ми їхали, там були стада ланій, вони бігли і розказували, що там є волки, зубри та все інше. Тобто природа туди повернулася, вона там живе, там немає ніяких тварин там з двома головами там або що. Мабуть, якщо такі були, але вони були, мабуть, ще 30 років тому, і вони дуже швидко
пощазали. Тому зараз там природа цвіте і квітне, це теж дуже прикольно, тому що ти їдеш, і ми виглядували цих лошадей і бачили. І мені здається, знаєте, то як кажуть, скільки б людина не шкодила природі, вона завжди буде оновлюватися і буде знаходити всі можливі шляхи для цього. Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. І нагадую, шановні радіослухачі, щойно з вами спілкувалася досвідчена мандрівниця Дніпра Анна Пелев. Інтерв'ювала ведуча Раїса Басова. Сьогодні, шановні радіослухачі, тема дня на Українському радіо Дніпро була присвячена Дню вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ми подивилися на Чорнобиль очима свідків катастрофи і очима мандрівників. Нагадаю, над програмою працювали журналісти Раїса Басова, Вікторія Сидоренко і Микола Ніколішин. На все вам добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».